Мрія родини з чотирма дітьми здійсниться. Нещодавно ми розповідали вам про сім'ю Туревських, будинок якої зруйнував російський снаряд. Як і у березні 2022-го, коли Ірина дізналася, що їхнє житло знищено росіянами, вона знову отримала телефонний дзвінок, але цього разу приємний. Після сюжету відгукнулись небайдужі люди. Вони допомогли морально, душевно, і відгукнулися благодійні фонди «Фенікс» та «Аніка», які хочуть і, можливо, можуть з небайдужими людьми нам допомогти. Сьогодні, як бачите, ми розбираємо наш будинок, те, що непридатне вже для відновлення. Сама Ірина допомагає волонтерам розбирати завали будинку і не йме віри, що скоро вони знову зможуть повернутися в ці стіни. Що хлопці кажуть, що важкого не носила, але ношу кірпичики по одному. Я ж казала, що я готова працювати, щоб було щось. Бутербродики хлопчикам готую. То дуже важливо, щоб вони були ситі, добрі. Наш сюжет, де Ірина просила небайдужих допомогти їхній великій родині повернутися до своєї оселі, побачив засновник фонду «Фенікс Україна» Валерій Зубков, який допомагав відбудовуватися власникам будинків у Київській та Чернігівській області. Зараз фонд допомагає відновлювати будинки у Чернігові. Їхніми руками відбудовано перший поверх будинку, на який впав російський літак. Ще для двох будинків волонтери чекають на матеріали. Благодійний фонд «Фенікс Україна» зібрали команди зі всієї України, хто звідки може, хто з Полтави, хто зі Львова, були зі всіх областей. Зібралися ті, хто небайдужі, в кого є руки-ноги, і приїхали відбудовувати Україну потрошки, по дому, по цеглинці, всі потрошки відбудуємо, разом зможемо, переможемо. Побачили історію Ірини, зараз відбудовуємо її будинок, повністю стягнемо, відновимо, зробимо конструкцію, яка була. Зробимо дах і, як я ще повторюся, зайдуть в нову, гарну, теплу оселю з посмішками в нове життя. Історія родини Туревських, які через російський снаряд враз втратили все і змушені вміщатися в однокімнатну квартиру, не залишила байдужими і благодійний фонд «Аніка», які допомагають населенню продуктами, одягом та речами першої необхідності. Вони можуть надати постраждалим будинкам соціально незахищених вікна та двері. До нового року ми отримали грант від міжнародної компанії Oxfam. Намагаємося допомогти людям відновити вікна, пошкоджені також двері. Надалі плануємо іншу допомогу в плані твердопаливних котлів. Можливо, буде щось допомоги також і відбудови. Коли подивилися сюжет про цю родину, не змогли не зреагувати на це. Тільки черства людина, мабуть, на це все не зреагує. Хочеться допомогти, хочеться бачити вже, як будуть зводити нові стіни, вже собі в уяві якось креслиш, як будуть стояти нові вікна, хочеться бачити за ними щасливі дитячі посмішки. Фонди і організації, котрі допомагають українцям відбудувати житло, працюють і можуть закуповувати матеріали за фінансові пожертви людей. «Фенікс Україна» не виняток. Їм допомагають люди в Україні і за кордоном. Хоч роботи і стартували, проте, аби будинок родини Туревських знову наповнився дитячим сміхом, необхідні фінанси на купівлю будівельних матеріалів. Якщо ж ви можете допомогти своїм часом і фізичною працею, всіх небайдужих запрошують і до розбирання завалів. Буде рахунок, зібрана банка, зроблена банка, в яку скидують, і кожен небайдужий потреби, все буде відкрито, чисті, все буде прозоро. Як це робиться в нашій організації. Хочу звернутися до кожного українця, хто думає, що не піти на годинку – це не допомога. Допомога піти навіть на 10 хвилин. Якщо кожен стане і зробить хоч пару кроків, то валяти стіни, збирати. Бабусі пенсіонерша приходить допомагати. Так що хай кожен не кричить, що українець, а докаже, що він українець. Якось отак.